Гравці хмельницького буревісника відпрацьовують захвати зі спеціальним щитом. Така методика, за словами тренера гравців Олександра Мігунова, дозволяє уникнути травму під час тренувань у спортивній залі. Ми, коли працюємо на дерев'яній підлозі, тут досить травматично робити захвати, тому вправи з паларонними щитами, вони дають змогу відчути хлопцям контакт, що їх можуть захватити і в той же час не травмуватись. Тренування в залі і на вулиці, легка атлетика та опановування борцівської техніки. Так хмельницькі регбісти готуються до спарингів у Франції. Туди вони поїдуть вперше, відвідати тамтешній фестиваль регбі в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинуті дитячі регбі. На регбійний фестиваль до Франції поїдуть 12-річні і 14-річні гравці буревісника. Команду молодших очолює Сергій Приян. Каже, спортсмени готові поборотися за медалі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати. Ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось. І ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Систематичні тренування і командна єдність, за словами гравця-буревісника Андрія Драбчука, знадобляться під час ігор у Франції. За таких умов, каже, можна розраховувати на перемогу. Щоб вигравати, ми маємо бути як команда, як справжня команда. Ми в нас в команді конфліктів майже нема. І ми завжди дружні і завжди підтримуємо. Якщо щось не так робиш, то підказуємо. До Франції хмельницькі регбісти планують виїхати 21 лютого. Там вони змагатимуться 2 тижні. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.